is always hid on my mind. We got the love. Ну что ж, ребятки, сегодняшний видеоролик будет захватывающим. Посмотрите, какое у меня есть удостоверение, что оно мне разрешает ездить буквально в любом направлении, на любом транспорте. Мы проверим это, как реагирует полиция. А? Как вам такая тема видеоролика? В общем, сразу мы едем на светлый, а потом мы поедем уже на кремень, по ходу дела. Я не думаю, что мы за один день успеем все записать, но... мы это сделаем. Мы это сделаем, ребятки. Доброго дня. Доброго дня. Сейчас будем выписывать вам штраф. Вам? Да. Хай Гитлер. Боже, яке кончене. Как дела? Як воно життя? Ну, вибачайте. Ви всі недостойні. У нас вказівка, рукопожаття. А, не можна? Ясно. Були без форми, привітали. Ясно. Заберемо. У мене все-таки удостовірення видали, що воно. Дійсно, ну подивіться. Зараз автошкола видає. Нормально? Ні. Подходяще? А? Подходяще? Ні. Ні? Не годиться? Зараза. Воспитання якесь було? Да. Та ні, я так просто узнати, як діло у вас. Все нормально, все хорошо. Нема часу про такі речі розмовляти. Ну, мало ли, а вдруг. На всякий случай. У вас нормально все? Да, все хорошо. Тільки якесь таке у вас привітання, приїдьте. Да ладно, юмор не поняли просто, ладно. Это уже давно устаревшая тема и пережитая. Если б я... У вас прохание будет. Яка? Наездить. Вообще наездить? Нет, на велику кататься? Маленько, а если на скорость за межами места, тоже? А я так и делаю. Ну, все видеоролики, где видно, что я наваливаю, только за межами места. Так же? Зачем хулиганить, если тут нема де? Давай, давай. Ой, блядь, я не могу. Вы это видели? Вы это видели, какие недовольные, блядь, парни? Йоп тудей. Добрый день. Мені ось видали таке посвідчення, воно дійсно цікаво. Молдаванський прикол. Дивлюсь посвідчення на українському, далі на російському. Думаю, ну як можна було таку херню зробити? Блін, я ще не досмотрів. Та ніхто не видав, це я сам зробив. Купив прикол. Нужно написано «Міністерство приколів» в печаті. А на українському не написали. Ми колись катались на танкетках. Такі самі собі робили. Ну що ж, ребятки. Я вже проїжджаю Власовку. Їду на Кременчук писати вам контент. Йолки, от це страдання. Що в Світлик доїжджати хреново? Що в Кремень? Це ужас. Добрий день. Мені тут таке посвідчення видали. Воно дійсне чи ні? Подивіться. Та візьміть, подивіться. Відкривайте самі. Це автошкола видає. Та це якийсь бред. Да, автошкола видає. Да що ти, чорт побери, такое несеш? Та я шучу. Це шутка, це прикол. Ви ж видите, тут написано штампик. Міністерство приколів. Це прикольчики, я заказ, правда, по-молдаванськи зробили, тут на українському, а тут на русском. Таке собі. Як у вас діла? Все хорошо? Да. Все добре. І у вас? Де у вас тут мотоциклісти катаються, не знаєте? Бо щось заїжджав на річпорт, нема. Де подівались? Висять наші.
вечора до 7 годин ранку. По центру тут, да? Ні, ну це я знаю. А за цей, де вони там? Може на заправки там чи де? Не знаю? Ні, на заправках. Уже нема? Так, я не бачу, що на заправках. Бо так щось... Я понял. Ну, добре. Я з Власовки. Ну, я в основному на Світловодськ катаюсь. Мені що туди страдання доїхати, що сюди страдання. Кусок дороги плохой, ужасний. Да. Тільки можна об'їхати. Ну, я би лучше ендурик, наверное, взяв. Оце точно для наших дорог. По нашим ямам, по горбам от этим, це тільки такий на добре. Ех. Ну, ладно, все, хорошого дня вам. Вот, да, полиция отличается в Кремне. Как? Реакция у всех такая разная, прикольная. А тут поток, я попал в час пик, конечно, греюсь как дурной, блядь, 94 градуса, блядь. У меня в светлике ни разу такой температуры не было, блядь. Ёб туда, это вообще... Только в междуряде кататься, блядь. Это просто нечто. Ну ничего, будем искать. У нас же тема видеоролика такая. Я парканулся, а тут электричка стоит. Прикольно, да? Интересно, сколько он едет, где владелец. Поинтересовался бы. А так, эх, поедем дальше искать наших друзей. Добрый день. У вас тяжело найти. То у вас много, то у вас мало. Смотрите, автошкола выдала удостоверение. Посмотрите, оно действительно еще не. Автошкола? Да. Добрый. В 2006 году? Та це шутка, ви що, іздіваєтесь? Це ж міністерство приколу оце написано, бачите? То хто взагалі видає такі зараз? Це ладно б старо? Ні, я на це роздивляюся. Да, кстати. Ні, так воно по-молдаванськи написано. Я ж думав, воно все на українському буде. Дивлюсь посвідчення, а тут далі все на русском. Думаю, та йолки, як можна було так опростоволоситься? А що у вас сьогодні? Щось було тут? Якийсь автопробіг чи ні? Був? Я так розумію, це була акція. А. Бо я щось глядів. Саме як мені колись посвідчення водія давали на ім'я і прізвище Янукович. А, є і такі, да. Є там Коломойський, Янукович, да. Да, вже ж це, я ж раз, Віктор Федорович, кажу, ну що Віктор Федорович, ну фото, кажу, приїхав, да, есть таке, есть. Хорошего вам дня тогда. Счастливо. Вот чувствуете разницу, да? Это вообще такие позитивные, все радушные, веселые, понимающие, жизнерадостные люди, елки-палки. Дивишься на цих світловодських, от ці рожі, блядь, недовольні, блядь, вон, блядь, я не знаю, блядь, просто, це нечто, блядь, як так можна жити? Поэтому, що ми, їдемо далі, ищемо позитивних людей, тут ось хтось хоче направо, що-то происходит, це Кременчук дідка. Їдемо, шукаємо далі, як то кажуть. Добрий день. Я вас не відвлікаю? Мені все видали таке посвідчення, воно дійсне, подивіться. Автошкола. Не знаю. Та це прикольчик. По-молдаванськи, правда, зробили. Он, наверное, подумав, що я долбоєб. Тут на українському, тут на русском. Ожидання реальність. А писали на українському. Да? Так дійсно, мастер, посвідчення
Та я знаю, ну це ж юморно. Ви ж розумієте, що тут же ж написано, що це Міністерство приколів, це вже ж таке. Це, знаєте, є ото Коломойському, там тільки вже прям як права там видають, или эти, а це паленка, трошки не та. Ясно. Ну, гарного вам дня. Приветствую. А ты не на UPG? А. Ну, поехаем. Уже тройкой едем. Неплохо. И снова мы здесь едем. Сейчас могут быть разные интересные моменты. Кто куда поедет, да, называется, блядь. Кто как хочет, так и дрочит, блядь. Ну, где вы, ребятки? Нам ехать все вместе. А где вы отстаете? О, раз. Где второй? Третий, точнее. Ты ж веди куда? Ну, я дупля не режу, куда ехать. Кто там поехал, кто тут поехал. Сам факт, что мы вместе. Потихонечку едет, а рычит как, да? Вернее, движ в Кремне, да? Сборник. Ух. Вечерние покатухи. Мы съездили в Кремень, прикольно, мне здесь нравится, позитивная полиция вообще, если поменьше светофоров и дорожки поровнее, вообще было бы чудно, как по мне, а так прям в принципе круто, мне нравится. Получился видосик, если вам зашло, подписка, лайк, комментарий, делимся, подписываемся на все соцсети, не забываем про телеграм-канал, и если вы не здесь, то вы нигде. Дяденька, дяденька.
разница? Вам не страшно ездить на мотоцикле? Нет, конечно. Я ж мужик. Upside down, the planet done talking, things are turning around against you and me, him and her, the mother earth is unleashing the wrath that humanity's worth.